72-га річниця визволення Закарпаття від фашистських загарбників. Подія, яка зібрала у актовій залі Закарпатського військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою ліцеїстів та ветеранів. У нас учебне заведення воєнного направлення, тобто у нас діти готуються здесь для того, чтобы потом стать курсантами военных учебных заведений высших, а потом стать офицерами. Поэтому подобные мероприятия у нас проводятся каждому празднику силовых структур украинских, каждому празднику, такому патриотическому празднику. И я считаю, что это необходимо в подобных учебных заведениях проводить для того, чтобы, общаясь с ветеранами, мінімум, общаясь між собою, ліцеїсти вже були готові до захисту України. Поділитись своїм досвідом, а також пригадати подвиг героїв та вшанувати їх пам'ять переїхали й представники Всеукраїнської спілки ветеранів війни. Вона об'єднує 4 покоління – ветерани Другої світової, воїни-інтернаціоналісти, які воювали в локальних конфліктах, миротворці та учасники АТО. Сьогодні делегація приїхала для того, щоб вшанувати пам'ять і віддати всім полеглим за звільнення Мукачева. Скоро наступить день звільнення Мукачева від нацистів. А також зустрітися з молоддю, передати їм вітання від патріотичної молоді міста Києва, а також поділитися своїм досвідом по патріотичному вихованню молоді в Києві і в Україні, чим наша організація займається. З нагоди річниці для присутніх підготували і документальний фільм «Історичну хроніку подій минулого».